Итак, приветствую тебя, мой дорогой друг, гости канала и подписчики. У нас очередная посылочка, касающаяся нумизматики. Так, сейчас вместе с вами откроем, посмотрим. Монетка у нас юбилейная. Вот 2 гривни украинских. Сейчас посмотрим, что же нам там прислали. Выиграли их на аукционе. Вот. Монеточку вместе с вами посмотрим, что же у нас шла за монетка. Так, запаковали нам ее. Ну, похоже, это, честно сказать, ну, будет упакован как-то получше. Вот Укрпочта. Так, да, вот такая вот у нас. Капсулы доставать не буду. Так, у нас такие вот 2 гривни 2018 года, Украина. Серия у нас флора и фауна. Так, тут у нас изображена Марена Дніпровська. Такая вот дуже гарна монетка. Вот. Дата введення у нас 5.06.18 року. Так, серія флора і фауна, номінал 2 гривні. Тираж у нас 40 тисяч, діаметр 31 мм, вага 12,8. Вагу зараз не провіримо. От у нас 12,8, ну плюс-мінус капсула. Вже з капсула таки багато займає. Ось я саму вагу бачите, з капсули я доставати не буду. Так як вона може втратити свою коштовність. Тобто можуть піти всякі запотівання. Тобто капсули з монети ні в коїм випадку витягувати не можна. Так, гурт у нас рівчастий, там видно. От. Якість карбування спеціальний uncirculated. Гурт рифльований. Матеріал не зілібер. Така ось у нас гарненька монеточка. Іде до мене в колекцію. Чудовенька, гарненька монетка.